Больше, чем один. Один рік тому, в травні 1920 року, відбулася одна з знакових подій в українській військовій історії, в історії міста Києва. А саме звільнення столиці від російських більшовиків. Польсько-Український Союз, укладений в грудні 1919 року, метою якого було одержання українцями військової підтримки від поляків, від своїх західних союзників, призвів до того, що військо польське та армія Української Народної Республіки, як союзні війська, в травні 1920 року розпочали контрнаступ проти червоних військ. І 7 травня 1920 року Червона армія поспішно залишила місто Київ, відступила на схід, що дало можливість союзним військам поляків і українців 8 травня увійти до Києва, провести на Хрещатику парад союзних військ, війська польського і армії Української Народної Республіки. Сьогодні ми тут знаходимося біля теж знакового пам'ятника, пам'ятника старшинам армії УНР, уродженця міста Києва. Пам'ятник, на якому викарбовані імена старшин армії Української Народної Республіки, найвидатніших, найбільш знакових старшин, здебільшого командирів тих чи інших підрозділів армії УНР, які були киянами. І серед них, власне, є також і імена тих вояків, які брали участь в київській виправі. Саме так називалася військова операція з наступу з території Поділля на Київ і звільнення української столиці від більшовиків. Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому. Честь козаків і старшин армії Української Народної Республіки, а також жовнірів і офіцерів війська польського, які звільнили в 1920 році столицю України, місто Київ. Бой! Бой! Заряди! Бой! Розряди! Слава Україні! Героям слава! Байковому кладовищі біля пам'ятника воякам війська польського, тих вояків, які в 1920 році загинули в боях за українську столицю. Отже, біля цієї могили також відбудеться панахида спільно українців і поляків, спільна молитва за польськими вояками. На цьому місці поховано 114 польських військовослужбовців, які долучилися до звільнення України у 1920 році від більшовиків. І тим самим, звільнивши Київ, передали його українській владі. Panie Boże Wszechmogący, daj nam siłę i moc wytrwania w walce o Polskę, której poświęcamy nasze życie. Niech z krwi niewinnie przelanej braci naszych pomordowanych w lochach gestapo i czeki, niech z łask naszych matek i sióstr wyrzuconych z odwiecznych swych siedzib
Niech wzmogił żołnierzy naszych, poległych na polach całego świata. Powstanie wielka nasza ojczyzna. Bój! Зарядити! Вогонь! Розрядити! До ноги! Представникам Українського інституту національної пам'яті. Дякую всім. Давайте, може, спільну знімку зробимо з святими отцями біля пам'яті.